Що стосується запорізького напрямку, ну ви знаєте, тут ситуація виглядає надзвичайно такою складною, я б сказав, багатоплановою. Сказати, що Росія має зараз сили та засоби для того, щоб наступати на запорізькому напрямку, ні. Але знаєте, якщо не розглядати ситуацію в динаміці, то може створитися враження таке, що вони і не будуть мати такої можливості. Натомість, якщо розглянути це питання так з перспективою, то питання, чи потрібно їм взагалі наступати на запорізькому напрямку? Так, потрібно, тому що Запоріжжя на сьогоднішній день є єдиним хабом, де вони можуть спробувати розвинути у разі досягнення Запоріжжя наступ на правобережну Україну. Він для них залишається, цей напрямок, цей хаб, надзвичайно важливим. Тому ми зараз спостерігаємо там постійне зосередження військ, постійне перекидання ресурсів.